Однак при ретельному вивченні ми зрозуміли, що
порядок закрыть, чтобы це класична форма партизанів, яка вже доказала свою неефективність тих громадських слухань, які застосовувалися до прийняття закону в 2012 році, тобто слухання при будівництві. І насправді ми трошки навіть відокремилися від цієї роботи, маючи тоді досить шалені роботи з корпусом території гідності, позивна контрактова площа, позивали управлінство, посівником і так далі, різні інші проекти. Однак зрозуміло, що коли вірно, що скрутилося, треба виходити якимось чином з цієї ситуації, може так. І насправді той досвід публічних дискусій, обговорення, які ми вже мали, в рамках програми департамент відкриває ідея та широкі дискусії по конкурсу, наштовхнув нас на тому, що треба трошки повчати досвід інших країн і повчати наш власний досвід, і поговорити взагалі з людьми, а що вони насправді чекають, на що вони чекають, чого вони хочуть. І в липні, вже влітку 15-го року, ми розпочали таку серію публічних презентацій, коли навіть не дискусія, а саме презентації лекції, яким чином такі питання вирішують в різних країнах і у нас. Перша доповідь була від Катерини Георгії, це наш експерт з урбаністики, яка розказала нам про участь громадськості в прийнятті рішень в місті на прикладі Німеччини. І насправді для мене особисто оці шори, оця рамка, вона розширилася ось приблизно на 180 градусів. Наступного разу через тиждень Катерина Кочарова, яка приїхала з штатів по програмі Фулберг, вона дозвіджувала там питання участі громадськості в охороні культурної спадщини, розказала про механізм участі громадськості в Сполучених Штатах Америки, і рамка теж трошки ще, якби, ще на 90 градусів була розширена. Ми зрозуміли, що, можливо, не треба видумувати велосипеди, треба брати певні механізми і експериментувати, спробувати їх на нашій українській ментальності, традиціях і т.д. Ще це через тиждень ми провели дослідження ґрунтовне саме нашого українського законодавства. І на наступному тижні поговорили про ці ініціативи, які сьогодні є в місті, які досить ефективно на певній стадії взаємодіяли з громадськістю або громадські ініціативи взаємодіяли з владою. І ще через тиждень, або трошки пізніше, ми познайомилися з радником мера з питань права і свободи висування Аленом Слайфером, який приїхав з Сполучених Штатів Америки, і він розказав вже досить ретельно про американський досвід. І тут же я зрозуміла, що ось цей шар знань, він дозволяє нам кудись далі рухатися. Це було дуже, дуже цікаво і дуже грунтовно. Ну і після того декілька місяців ініціативна група збиралася ще з людей і думала, що з цим знанням тепер робити. Значить, у нас попередні точилися аж до, не знаю, кінця листопада. Насправді ми ніяк не могли зосередитися, по-перше, на чіткій меті проєктного семінару і, по-друге, на тому результату, який ми очікуємо, що це має бути. Якісь принципові рішення, якась декларація або конкретні механізми. Тобто це було насправді досить складно. І нарешті у нас це вийшлося. Наш куратор нашого проєктного семінару Антон Слайфер, тутори Катерина Георгія і також Катерина Гончарова відібрали учасників семінару за конкурсом відбору на протон на 73 заявки. Відібрали 24 особи, багато з вас тут присутні, дуже рада. Ну, про це детальніше вже пізніше розкажуть інші учасники, і ми провели семінар. Це останній слайд. Насправді, головне питання було, а чому ми насправді очікуємо? І спочатку у нас були ілюзії, що ми прямо зараз вирішимо нову постанову Кабміна, значить, про порядок громадських слухань при, наприклад, розробці містобудівної документації. Однак, буквально вчора я наштовхнулася на таке інтерв'ю з Ярославом Грицевим і Євгеном Холобовицьким з Нестерівської групи, які на TEDx розказали, головне, за що вона відділена. Що ми маємо перестати орієнтуватися тільки на рівні можливостей, а повинні звертати увагу на постійну присутність. І що це є не спринт, а ми з вами біжимо в марафон. Тому я хочу звернути увагу, що це перший крок. Якщо він буде
далі ми зможемо провести певну кількість експериментів, ми можемо провести ще декілька проєктних семінарів, щоб нарешті зробити те законодавче поле, яке дозволить громадськості ефективно брати участь, щоб громадяни могли, щоб громадяни були обізнані, щоб вони були добре поінформовані і щоб вони відчували зворотний зв'язок. І тоді, в принципі, можна говорити, що ми на шляху до Європи. Зараз я підказку візьму. І на правах ініціатора цього семінару я можу сказати, що він до неї відбувся від величезної волонтерської підтримки. Значить, по-перше, про наших донорів, про наших меценатів, це аналітичний центр «Цедос», Ігор Тищенко, Іван Горбицький, громадська організація «Гражден», «Код міста», Ірина Соловейка, «Базар» і «Надзинтра», і представництво фонду імені Гадріка Юля в Україні, Юлія Попова. Без їх підтримки, взагалі, нам було просто неможливо провести організаційно цей семінар. Ну і люди, які брали безпосередньо дуже активну участь: Катя Гончарова, Алан Слайфер, Олександра Кравчук, Олександра Сладкова, Катерина Георгій, Андрій Шуляк, Ірина Янів і Аля Краженко. Ну і також хочу подякувати всім учасникам. Сподіваюся, що ви добре провели час. У нас там трошки революція відбулася, але потім, в принципі, була спільна домова. Все, моє слово закінчено, передаю слово учасникам для презентації результатів. Дякую.